Люди не йшли, а ковзали, машини не їхали, а сунулися. Таким видався сьогоднішній ранок у Дніпрі. Мікс морозу та дощу перетворив дороги та тротуари на суцільне дзеркало. Як результат – автотрощі, затримка громадського транспорту, черга на зупинках, ажіотаж на таксі. Ускладнювало ситуацію те, що наразі через проблеми з електрикою на тимчасових канікулах електротранспорт. Таке випробування погода цієї зими влаштувала вперше. Комунальники зазначають, на протижледний фронт стали тільки но прокукарікали півдня. Про те, як сьогодні негода шарпала всім нам нерви, далі в сюжеті. Ранок у Дніпрі видався крижаний. Не вистачало ковзанів. Зараз 9:40, вулиця Гоголя, це центр міста. Вулиці не посипані взагалі. Тут на дорогах ожеледиться, дуже складно йти, он дітки падають. Ледь стоять на ногах і дорослі. Дорога до роботи або у справах стала для дніпрян справжнім квестом. Ні, не фігуріст, не фігуріст. Сразу видно. Чи не вигадали? Маску одягати треба. Маску хотіли з утра одягати. Маска згодилася б не тільки на взуття, а й на колеса. Ой-ой-ошеньки, все. Бідна машиночка, тікай на Ауді, тікай. Крім легковиків, ковзали вантажівки і автобуси. Транспортний колапс спричинив черги на зупинках. Очередь на 113 маршрутку, Титова. В общем, і, короче, не закінчується там. А це час пік на Лівобережному 3. На запитання пасажирів, коли буде транспорт, диспетчерка знизує плечима. Обратитесь до городів, там ну ви ж диспетчер. Ну так і що я диспетчер? Ну ви ж можете знати, коли буде транспорт, чого тому, його нема. Дві машини розвернула, розкрутила місце з людьми на дорогі. Тому що траса така, дорога не допомога. А чого ви мені відповідаєте спиною? Не збираюся інтерв'ю давати, у мене губи не накрашені. Натомість ненафарбовані губи не заважають давати інтерв'ю таксисту Рудіку. Каже, на роботі попри ожеледицю. Гололед, необроблена дорога, от і все. В то время, когда должны были коммунальщики работать, по всей видимости, они спали. Хотя Борис Альбертович обещал, что все готово, все стоит, все загружено. Ну вот вы сами видите дорогу, развязка, ну стоит лед. А время, на секундочку, 10:13. Крижана погода створила ажіотаж у службі таксі. Ціни злетіли вдвічі. Машин мало, відповідно, повищається тариф. Спрос породжує пропозиція. Поки люди та автівки сунулися, на боротьбу з негодою вийшли комунальники. У міському департаменті житлового господарства звітують. Комунальники на антикрижаному фронті, щойно сонце зійшло, посипали піском доріжки та тротуари до 700 двірників. Тротуари, зупинки і дорогу в проїжджу частину все перевезли. На дороги міста вийшли майже 150 одиниць різної техніки і вже до 10-ї висипали на шляхи 1000 тонн протиожеледної мішанки. Через складні погодні умови автошляхи рясніли аваріями. Прогальова раз, вон там два, три, там вон ще чотири вдалікі. Жопонька. Із опівночі до опівдня у Дніпрі сталося понад півсотні ДТП. В переважній більшості це дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Тут водії або не дотримувалися дистанції швидкісного режиму, не встигли відреагувати на зміну обстановці, погодних умовах. І або це один водій наздогнав інший транспортний засіб, або через дистанцію вони зіштовхнулись. Через велику кількість ДТП та мокву частина громадського транспорту призупинила роботу або працювала з великими інтервалами. Виїхали позже чуть-чуть, тому що не посипали. Гололед, ви ж самі знаєте. Колеса не буксують, бо дуже багато буксували сьогодні автобуси. У нас танки. Більш за все негода перевіряла на міцність автобуси, які рухалися проспектами Яворницького, Гагаріна, Богдана Хмельницького, вулицями Робоча та Космічна. Особливо було складно там, де є підйоми.
підйоми, спуски, тобто рухомий склад не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало. Поки дніпряни оговтуються від крижаного випробування, в Україні очікується суттєве потепління. Уже цими вихідними температура повітря стрибне до весняної позначки плюс 10, прогнозують синоптики. Однак погода буде вологою. Попри негоду, залишатися в ресурсі вам бажають Валентина Максимович, Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».